Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та український журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, ризикну зняти відео на тему «Чи можливий мир з Росією?». Мене запитують мої глядачі в месенджері. Часто такі питання задають. Знаю, тема ризикована. Ризикована тому, що я, як усі українці, люто ненавидять нинішню Росію. Росію, яка напала на Україну і по-звірячому убила уже не один десяток тисяч українців. Іде війна, важка війна. На фронті лється річками кров хлопців, в тилу простим українцям. Теж дуже важко. Що далі? Ви знаєте, я попрошу у вас поради. Попрошу вас прокоментувати, чи можливий мир з Росією. А для початку трошки розкажу з історії, з військової історії. Повстання Богдана Хмельницького, 1648 рік. Богдан Хмельницький виходить з Січі, у нього 20 тисяч козаків, 21 тисяча козаків – це ж дуже мало. І він виходить проти могутньої Речі Посполитої, уявляєте, з 20 тисячами козаків. Перемога під Жовтими Водами, перемога під Корсунем. І до Богдана Хмельницького – до того 20-тисячного війська іде вся Україна. Ось так. Почалася визвольна війна. І так Богдан Хмельницький створив першу незалежну українську державу тоді в світі, в Європі. Війна йшла з 1654 з 1648 року по 1654, коли Богдан Хмельницький ще підписав Переяславський договір з Росією. Чому він його підписав? Не було вже з ким воювати. 80% бойових полковників було вбито. Чорнота, Богун, Нечай, багато полковників було вбито. Ганжа був вбитий полковник. Не було просто вже воєначальників. З козаків, які вийшли з ним в Січі, нікого не лишилося. А селяни, прості селяни, які поповнювали ряди війська, були ненавчені воювати, часто розбігалися, часто просто іноді тікали з поля бою. Такі жорстокі обставини. І Богдан Хмельницький, уже старий, хворий, змушений був укласти з московитами союз, Переяславський договір, за що його проклинали. З 1648 року по 1654 Богдан Хмельницький як мінімум 4 рази заключав з поляками мир і перемир'я. Як мінімум 4, а то і 5 раз він заключав мир і перемир'я, підписував договори, відводив війська козацькі іноді з захоплених земель, влаштовував передишку, набирав нове військо козацьке, поповнював ряди, вчив новобранців цих селян, козаки були досвідчені інструкторами, поповнював артилерію, завозив німецькі рушниці скорострільні, німецькі гармати, казну поповнював, тому що потрібно було дуже багато золота, срібла на військо, поповнював харчі, займався адміністративним керуванням України, робив, ділив Україну на полки, на сотні, клав полкових, сотенних, обоз, армата, гарматні полки робив. Ось це все робив Богдан Хмельницький. Тільки він відпочивав, тільки він відновлював військо, він тупо, як кажучи, не дивився на договори, а часто самі поляки порушували ті домовленості, і Богдан Хмельницький почав знову воювати. От і все. Мінімум 5 раз Богдан Хмельницький заключав мир та перемир'я з поляками, потім знову і знову почав воювати, відвоюючи свободу та незалежність України. Ось я вам відповів і на ваше питання. Моя думка особиста. Я противник перемовин з Росією, тому що перемовини з Росією не варті того паперу і мирний договір, на якому він написаний. Це казав німецький канцлер Бісмарк. Але Україна не може воювати, на мою думку, ще й більше одного року. Економіка, соціальна,
обстановка в Україні, населення, ну, дуже багато, економіки нема, населення скорочується, дуже багато населення хворіє в Україні. Роботи для українців всередині країни немає і дуже багато обставин, що так, так як Богдана Хмельницького. Наших багато солдат, кадрова армія вже майже наполовину вибита. Новобранці кидають зразу бій без фактично військової підготовки. І потрібно так, як Богдану Хмельницькому, думати, що робити. Так ми можемо воювати до останнього українського солдата. Можемо. І що? Втратимо останнього українського солдата і втратимо нашу землю, і, може, втратимо нашу державність. Я залишаю питання відкритим на ваш розсуд. Воювати до останнього українського солдата, втратити українську державу, втратити економіку, а економіки нема, вона вже розвалена. Чи думати головою? Я пропоную подумати головою, що робити далі. І залишу на ваш розсуд. Я виклав свої думки. Залишу на ваш розсуд. Підписувати перемир'я з Росією чи ні? Що ви порадите? Шановні мої глядачі, тільки подумайте. Згадайте війну визвольну 648-654 року. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Вибачте мені, якщо я щось не то сказав. Я майданівець. Буду воювати до кінця. Помру, якщо потрібно. Але моє життя не варте нічого в зрівні з майбутнім нашої української держави. До нових зустрічей!